Привіт, друзі! Радий зустрічі з вами! Вітаю вас! На дворі вже буяє весна, вже потихеньку починає все зацвітати, вже майже середина весни. І, звичайно, це не може не турбувати, тому що продовжується карантин, і так хочеться вийти погуляти, так хочеться трохи десь відпочити, як кажуть, от, десь в парку, на природі, але зараз такі міри, що, по суті, це все виключено. От, якщо це правильно робити, звичайно. От, і наші люди, звичайно, є таке, що порушують, але більшість людей ходить в пов'язках, більшість людей виконують ці норми, і це не може нарадувати. Країна живе в умовах суворого карантину, країна і столиця, але кількість хворих все рівно зростає, тому що ще не настав пік епідемії. Географія поширилась, вірус наступає. От, і сьогодні я почув таку тривожну звістку в засобах масової інформації, що захворіли, діагноз підтвердили у священнослужителів лаври. От. І, звичайно, це мене турбує, це турбує, мабуть, всіх людей, це турбує міську владу, тому що через неділю має бути велике свято, Великдень, от, і буде масовий наплив вірян, як би хто там не надіявся на карантин, але я думаю, що буде масовий наплив вірян до церкви, і це зможе спровокувати новий виток заражень. І навіть невеликі свята були скупчення людей, от, які приходили до церкви, то я уявляю, що може бути якраз на Великдень. І про це я зараз коротко розкажу. Так що, хто ще не підписаний, підписуйтесь на цей канал, нажимайте дзвіночок, от, і буквально декілька хвилин. Буде цікаво. Друзі, і почну з наболівшого. Всім вже просто надоїло сидіти вдома. І фізично, і психологічно. Звичайно, люди виходять на прогулки, люди себе завантажують. Вже, мабуть, більшість поробила вдома всі невідкладні справи, тому що вже дехто почав ремонти робити, і вже дехто починає на це жалітися. Ну, кожна свої моменти, свої проблеми і так далі. От. Але саме, мабуть, найгірше тим, хто це таким слабозахищеним верстам населення, пенсіонерам, бідним людям, які не мають за що прожити. І це, ну, якщо допустимо, в людини зараз карантин, вона не ходить на роботу, вона нічого не приносить, на що прожити, якщо в них нема заощаджень, допустимо. От. І ще одна дуже важлива річ. Я вважаю, що дуже важко зараз людям, які займаються малим бізнесом, підприємцям, самозайнятим особам. Це взагалі жах, тому що деяким людям не повідміняли оренди, деякі люди трошки відмінили, але платять оренди. Це зрозуміло, десь можна, ну, оренда це ще одне, але дайте людям працювати, а люди не можуть вийти і не можуть працювати. І платять по єдиному внеску, по податках, це окрема розповідь, я думаю, ми її теж торкнемося. Але зараз такий випадок, який стався буквально позавчора, в мене є колега, який дуже класно готує каву, і в нього бізнес побудований на приготуванні кави. Ця кава, всі, мабуть, знаєте, ці точки, вони в кожному місті, на кожному кроці зараз дуже багато. Вона стала поширеною. Я не знаю, наскільки це рентабельний бізнес, що там заробляється, мені, власне, і не цікаво це. Але я частенько до нього заїжджав випити, як кажуть, кави, трошечки порозмовляти, поділитися якимись своїми враженнями і далі до якоїсь праці, там, до якоїсь справи. От. І буквально дзвонить він мені вчора, я ще на днях йому дзвонив, кажу, ти закритий, каже, мабуть, хочу відкритися, тому що, каже, вже надоїло сидіти вдома, каже, та все переробив, що потрібно і не потрібно, каже, я кажу, та ж карантин, як же ж ти відкриєшся. От. Але так ми щось поговорили і забули про це. Вчора він мені дзвонить, сумний, я кажу, що сталося? Каже, як... І всі, каже, я закрився на карантин. От. Каже, десь півтора неділі я не працював. Точка була закрита.
Каже, потім їду, каже, десь він їхав там, заїжджав, ну, заправлятися, каже, на автозаправках кава працює. Каже, можна купити каву. Там кава працює, там туди заїхав, там, каже, апарати працюють. Каже, а я сиджу без грошей, в мене йде оренда. Що мені робити? Каже, я вагався, потім думаю, ні, не буду відкриватися. Але, каже, потім почитався норми, може десь він неправильно їх зрозумів. Каже, продукти відкриті, продуктові магазини відкриті. А кава – це якби продукт, це харчування, до сфери харчування належить. От. І він взяв, відкрився. Що з того вийшло? Він пропрацював 2 дні. Звичайно, якісь були там в нього клієнти, може він там щось заробив, я не знаю, що він там заробив, але геморой він точно отримав. Каже, був рейд, і прийшли працівники, і штрафанули. Штрафанули так, як має бути. Значить, будуть стягувати штраф. Ну, штрафи, як ви знаєте, зараз немаленькі, 18 до 34 тисяч гривнів. От. І попри заборону роботи, деякі мафії і досить до цих пір працюють. От біля нього його ще штрафували, там його якісь там знайомі стояли шаурмою. Ну, шаурма це взагалі зараз працювати шаурмою, це, як кажуть, убійство. От. От. І працювали деякі вуличні торговці. І їх всіх, як кажуть, накрили і будуть платити штраф. От. Я кажу, що ти працював, що ти. Він каже, ну. Оце все, що я перелічував, от, це одне, каже, по-друге, каже, в мене, каже, були всі засоби, щоб, які потрібно мати. Тобто маска, рукавички, засоби дезінфекції, каже, це все в мене було. Каже, і я думав, що це стримує, що це, ну так. А в результаті людина хотіла як краще, а вийшло як завжди. Прийдеться платити штраф. Друзі, що я хочу сказати? Особливо це стосується власників малого бізнесу, самозайнятим особам. Треба все досконало взнавати, коли відкриватися під час карантину. Чи є дозвіл, чи нема дозволу. Це треба консультуватися і треба твердо знати, що за собою може це спричинити, які наслідки. Тому, бачите, людина відкрилася і отримала штраф. Причому зовсім не маленький. А він там нічого не заробив, я думаю, за цих пару днів, що працював на цій каві, що там можна було заробити. Хоча, може, я помиляюсь. От. От такі справи. І саме головне, людина надіялась, що той факт, що вона має перчатки, що той факт, що вона має маску, дезінфікуючі засоби, це спасе? Ні, це не спасає. Від штрафів ці речі не рятують. Тому я вирішив записати це таке звернення невеличке і розказати цей випадок, тому що дуже багато, я думаю, ще буде таких випадків, а епідемія тільки починає розширюватись. Дай Бог, щоб вона не набрала таких обертів, як в Європі, як в Сполучених Штатах Америки, тут це взагалі жахливо. От. Але і люди там, відповідно, не береглися. Там, ну, там інші закони, там інші умови, інші реалії. От. Я надіюсь, що в нас такого не буде. І мені, звичайно, дуже шкода, що мій знайомий ось так, можна сказати, попав. От. Тому ще раз кажу, дуже, дуже відповідально до цього треба підходити, все продумувати, і тоді буде все окей. Особисто я рахую, що краще причекати, якщо точно не знаєш, можна працювати, не можна працювати. Хоча знову сроки перенесли карантину, але я думаю, до 1 травня, ну, до 1 травня, наскільки мені відомо, перенесли. От. Але я думаю, що краще перечекати. І навіть це не за того, що там грошей не буде, а перечекати саме головне, за того, щоб зберегти здоров'я своє, щоб не заразитися. Хоча кажуть, що там він має, більше половина людей має захворіти, я не врач. Точно не можу сказати, хоча якісь моменти знаю з медицини, але кажуть, що має перехворіти, там, власне, набутись імунітет колективний і так далі. Але яка різниця? Зараз дуже важкі випадки є, і краще, мені здається, побути вдома, поберегтися, витерпіти цей період, врешті-решт. І все буде класно. Саме головне не гроші, саме головне це все-таки здоров'я, це здоров'я близьких, це здоров'я рідних людей. І ради цього потрібно чимось трошечки жертвувати.
Ось, власне, це я хотів сказати. Друзі, врешті-решт, під час карантину можна знайти безліч справ, безліч занять, які, на які не мали часу раніше. Особисто я недавно відкрив для себе, ну, передивляючись YouTube, побачив канал, по-моєму, братів Капранових. І там, ну, такі цікаві штуки, по-моєму, називається канал імені Тараса Шевченка, щось таке. От, не хочу рекламувати, але мені так сподобалось. Там такі моменти розказуються в легкій доступній формі. Про імперські амбіції молодої української держави, про найстрашнішого українця, про те, навіщо стільки солі було чумакам, куди возили її, цю сіль, і багато-багато чого іншого. Можна дуже багато придивитися фільмів, можна щось пізнавальне для себе знайти, можна почати щось вивчати. У мене є друзі, які посилено почали вивчати іноземні мови. І це реально класно. Це реально класно підтягнути себе. От. Так що таке. Дуже багато онлайн-концертів і онлайн-вистав. Недавно дивився одну онлайн-виставу. Не хочу називати, там якось рекламувати, бо подумав, що рекламую. Але, ну, настільки чудово, настільки класно. А скільки концертів, скільки пісень люди пишуть. Взагалі, українська музика, найкраще, мабуть, найкраще зараз таке піднесення йде, і це не може не радувати. Я написав також невеликий реп під музику, це буде такий невеличкий музичний колаж. От. І я запрошую, до речі, я його виставлю на свій канал, на цей канал, і ви, друзі, побачите його. І я думаю, що викладу його, якщо все буде готово, в суботу. Так що, будь ласка, заходьте на мій канал і подивитесь. Дайте оцінку, якщо комусь подобається, це взагалі, це буде чудово. Жду на ваші лайки, на ваші зауваження, на ваші коментарі. Мені все це дуже цікаво. От. Так що в суботу буде ця пісня. Чекайте, обіцяю викласти в суботу, в неділю, думаю, якщо не забракує часу. От. Ось це, власне, все. Друзі, як завжди, підписуйтесь на канал, не пропускайте нічого нового, цікавого. От. Як завжди, я просто викладаю свої думки. От. А якщо ви з цим згодні, добре, якщо не згодні, також добре, тому що кожна людина має право на свою власну думку. І дякую вам за те, що ви дивилися. Як завжди, підписуйтесь, хто не підписаний, підписуйтесь, ставте лайки, натискайте на дзвіночок. В суботу буде невеличка прем'єра, обіцяю. До нових зустрічей, не хворійте, всього вам найкращого, всього доброго вам, пока.